Влог свій починаю я сьогодні з от такого. Відгадайте, що це. Друзі, сьогодні в казанку на маленькому вогнику топила здор. Жир на животі, знаєте, у свині. Получився смалець. Зараз він прозорий. Ось, а коли він охолоне, загустіє, охолоне, зараз же він теплий, він буде білий, яскраво білий. На ньому дуже корисно жарити все, що хочете. І ось ще такі шкварочки у мене. Бачите? Шкварочки залишилися. Воно не чорне, не перепалене. Я страшно не люблю, щоб було перепалене. Це все, знаєте, готується, щоб воно якісне було. Ось. Так що результат перед вами. До речі, трішки стало біліти. Було зовсім прозоре. Получилося 3 такі баночки, одна така баночка малесенька, і шкварочки для яєшні. Наприклад, жарити яєшню ми любимо з цими шкварочками. От. І це корисно, друзі, це ж корисно. Це вам не жарка на соняшниковій олії, це корисна річ. Так що, дівчата, сьогодні результативний деньок у мене такий був. Ось так. Живемо далі. Друзі, 26 березня. Я знімаю о 17:00 своє відео. Аріно, у вас на каналі цікаво. Я завжди можу взяти для себе щось пізнавальне, корисне, приємне. Ох і зануда. Одне і те саме із ролика в ролик. Це я вам зараз процитувала 2 кардинально протилежні коментарі на моєму відео. Коротше, зануда переплутала все вчора. Друзі, я ж вчора записала відео, в парку ми з вами гуляли. І що? І я не привітала своїх глядачів з благовіщенням. Виявляється, вчора було благовіщення, а я через те, що коливання оці з датами, новоюліанський календар, григоріанський календар, я випустила з уваги і забула, що вчора було благовіщення. Можете собі уявити? І пташка гнізда не зів'є, кажуть в народі. Тобто вчора нічого не можна було робити. Так я нічого, крім того, що я відео записала, в принципі, я нічого не робила. От. Ну, а приготування їжі то таке. Кожна готує. Вчора у нас Мар'яночка приготувала. Так що все нормально. Так от, коли я була на День Святого Миколая у Володимирському соборі, я побачила священника одного і питаю, так і так. А він каже, Володимирський собор не переходив, у нас свята не змінилися. Ну як же не змінилися, люди добрі? Заходжу у Google, тут все нормально написано. От дивіться, це я вам зараз Google читаю, що я знайшла. Я знайшла таку інформацію. У 26-му році благовіщення Пресвятої Богородиці у Володимирському соборі та інших храмах ПЦУ Києва святкуватимуть 25 березня, середа, за новоюліанським календарем. Це свято нерухоме, тому його дата припадає за 9 місяців до Різдва. У цей день, незважаючи на Великий піст, дозволяється вживання риби. І тут же в Гуглі інша інформація. Значить, це інформація від Свято-Успенського собору. Слухайте, яка інформація.
Остаточна дата Благовіщення у 2026 році. Православні християни святкуватимуть Благовіщення 7 квітня за новим стилем. Чуєте, да? 7 квітня. Ну, як раніше ми це робили. Дата свята є неперехідною. Знову звучить цей термін. Неперехідна дата. Тобто щороку відзначається в один і той же самий день. Навіть якщо Благовіщення припадає на період Великого посту, богослужіння цього дня має особливо урочистий характер. Ось так, друзі. Я сиджу під бликами сонця. Нічого зробити не можу. Таку я вибрала локацію сьогодні в квартирі. Ну, що робити? 5 годин вечора сонце повертає сюди. І якраз отак і світить. От, друзі, ну, якось так. Що з приводу Благовіщення розібралися? І так, і так, і так, і так, і хто як хоче, так і робить. Ну, друзі, навіщо треба було це робити в православній церкві? Навіщо було отак от збурювати народ, все переносити ну я не знаю. Я раніше з розумінням до цього ставилася, а тепер у мене деякі питання до цього всього. Де ж сховатися від сонця? Якщо я так сяду, щось видно мене чи ні? Так, друзі, і ще що хочу сказати. Значить, дивіться. Коментарі дуже прекрасні отримала на попереднє відео. А то відео там, де я п'ю каву у ресторані Мусафір, воно як випало з алгоритмів. Воно ніяк не може набрати 2000 переглядів. Я не розумію, що це таке. Дівчата і хлопці, ну більше це дівчат стосується. Ви знаєте, я вже не знаю, як фарбувати волосся. Дуже швидко відростають корені, дуже швидко. І не встигаєш це все робити. Треба фарбуватися. Нещодавно фарбувалася, треба знову фарбуватися. Так, і ще я вчора говорила про залізницю. У мене так і називалося відео. Про Укрзалізницю. І от, ви знаєте, таке враження, що телефон наче мене слухає. Вчора поговорила про Укрзалізницю. Приходжу додому, мені випадає в Інстаграмі публікація. Ну от, послухайте, яка публікація. Мами, якщо ви зараз плануєте поїздку потягом, будь ласка, прочитайте це. Зараз в Укрзалізниці діє правило. Під час повітряної тривоги потяг зупиняється. І всі пасажири мають вийти. Неважливо день чи ніч, неважливо місто чи ліс. Це може бути 2 година ночі, це може бути холод. І це може тривати годину або навіть 2. Все-таки пересяду. Ось так, мабуть. Ви буквально можете стояти з дитиною посеред темряви і чекати. Тому дуже прошу, підготуйтеся. Теплий одяг, навіть якщо вдень тепло. Нормальне закрите взуття, не кросівки на тонкій подошві. Щось, на чому можна посидіти, плед або куртка. Термос з теплим напоєм. Перекус для дитини, маленький ліхтарик або телефон з зарядом. Щось, що заспокоїть дитину, іграшка, навушники, мультик. І найголовніше – внутрішня готовність. Бо коли ти це знаєш, ти не в паніці, ти просто дієш.
Це не для того, щоб налякати вас. Це для того, щоб ви були в безпеці і контролі. Поділіться з іншими, це може реально допомогти. Ось, друзі, я і поділилася з іншими. Ну, я вважаю, що це, знаєте, цікаво і актуально для кожного, тому що мами з дітками їздять, і я це знаю, що, ну, в принципі, це актуальна інформація і кожному потрібна. Друзі, ще хочу сказати, от вчора написали мені, що, значить, зараз неможливо подорожувати, так, це дуже прикро. В Києві плюс 13, холодно, друзі, в Києві не жарко. Вчора ми з вами гуляли у парку, так, не було жарко абсолютно, але сонце весь день, а сьогодні день почався, знаєте, з такого якогось туману і хмарно було дуже. Сонечка не було зранку. Це воно зараз вже з'явилося, а зранку його не було. От. Так що, друзі, отак, сьогодні весь день вдома, тому що, ну, знову ж таки, самопочуття. Але вирішила з вами зустрітися, поговорити, наговорила вам, як завжди. Тому що, знаєте, хочеться все охопити. Конкретно навіть хотіла про деякі коментарі поговорити, але не вийшло сьогодні з коментарями, тому що я зайнята весь день. У мене то я електронний журнал пишу, то я хатніми справами трішки займаюсь, то я лежу. Ну, якось так, так. Друзі, я почала влог з кулінарної хвилинки. Ви знаєте, я ще топлю масло, вершкове масло, ще топлю, щоб воно мені теж було для таких же цілей, як і смалець. Теж хороша штука. Друзі, на сьогодні, мабуть, будемо прощатися. Я вам кажу па-па, до зустрічі на каналі, до завтра.